Доброго дня. Доброго дня. Патрульна поліція Сумської області, лейтенант поліції Лагута. Пане Євген, ви дуже потрібні поліції Сумщини. Давайте проїдемо разом з нами. Добре. А який стаж водіння у вас? Від 14 років. Правила дорожнього руху не порушуєте? Я працюю з людьми, і насамперед комфорт і безпека людей – це на першому плані у мене, і повинно бути у всіх водіїв. Дуже відповідальний водій. Євген працював водієм на автобусі комунального підприємства міської ради. Просувався по службі, став начальником дільниці, але йому постійно хотілося за кермо автобуса. Згодом зрозумів, що працювавши рік він стоп-менеджером, він все ж таки хоче повернутися до водіння автобусу. Працюю на великому автобусі на 100+. Це взагалі колосальне відчуття, від роботи отримую. Прошу, Євгене. Це є приклад не тільки для Сумщини, для всієї України. Привітаємо, Євгене. Спасибо. Руки тремтіли, все тіло тремтіло. Було дуже приємно. Мій тато найкращий. Він ніколи не обганяє. Він добре їздить.